17 вересня, і ми продовжуємо наші жнива на цій пшеничці. Все, припаркувалося, 8 година вечора, зробили ми десь 15 акрів із 90 пшенички нашої, от карта врожайності видно, так, легенду можна класнути, класиться, тобто середня врожайність 64 бушелі на акр, ну таке, в принципі непогано, але вже бачите, вологість почала підніматись до 16,3, треба зупинятися. Поле пшениці 13-14 закінчили,
це карта врожайності. Зараз я її перенесу на свій лаптоп. Середня врожайність показувала 60. Ми подивимося. Ось наша карта врожайності з цього поля 13-14, так, пшеничка. Вон видно історія в неї. Завжди можна подивитися, що хочеш. Видно, з якого краю поля почали комбайнувати, на якому краї закінчили. Ну і середня врожайність у нас, можна подивитися. Зараз виділимо. Так, що тут у нас? Dry yield. Так, dry yield — це у нас сухий врожай. Ой, навпаки, вверх. Значить, у нас 55-54,7 бушелі на акр. Середня врожайність на цьому полі. Менше, ніж на попередньому. Так буває. Але вже бачимо, скільки червоних зон тут. Так. Тобто не є добре таке. Слабковате поле. Проїжджав повз і захотів зупинитись, показати вам. Дивіться, яку техніку пригнали нашим студентам на цей рік. Starfire 6000, бачу антена. Оце ваші студенти так вчилися на такій техніці. Оце ходжу і думаю, коли у нас таке буде в наших українських вузах, саме отака техніка для студентів. Останні моделі John Deere 8R. А потім згадав, це ж Україна. Ніколи. Ніколи або років так 50-60. На жаль. Їду трішки далі. Це наш готель від коледжа. Це сам кампус. Будь ласка. Каплавухи пасуться. Молодняк. Не бояться. Через десь півтора-два місяці вже все буде біле. Вже не буде травки. Да, ти знаєш. Ладно, поїхали далі. Якщо що, це одна з центральних вулиць коледжу. Вірніше, Олса. Містечка. Зараз розкажу такий прикол. Вже катаюсь який раз повз цього дилера Ford. І думаю, зніму вам відео і розкажу таку історію. Пам'ятаєте, 2020-2021 роки у нас повсюди був ковід. Я можу вам казати тільки за Канаду, бо тут багато часу провів. Так, за Україну не можу сказати. Що відбувалося з автомобільною індустрією з продажами в Канаді? Пам'ятаєте, такий був напівпровідниковий дефіцит, так, бо дуже багато автомобілів сучасних використовують дисплей, монітори, де цей компонент є незамінним. Що робили дилери автомобільні без різниці якої бренду, марку на той час? Вони штучно підіймали ціни на автомобілі. Я пам'ятаю, я тоді шукав свої машини, так, і я вхопив свої машини буквально от за останніми цінами, які були ще нормальними, адекватними цінами. Значить, я пам'ятаю, що цей Dodge, на якому я зараз сиджу, ми його купували в коледжі восени 22-го року. І було дуже-дуже важко знайти автомобіль. Ну, як знайти? Вони були, вони в три ряди стояли по всім дилерським. Нові автомобілі, пікапи, траки по-канадськи, так, по-англійськи тут. І тільки ціни були космос. Ну і ми купили оцей вживаний Dodge Ram 1500, у якого був пробіг, я не пам'ятаю, там 110 тисяч чи 100 тисяч, ну коротше. Все тільки можна було вживане купити, люди якось між собою кооперувалися, перекуповували один в одного, але до дилера не ходили, бо це, ну, там було
Машина, яка коштувала у 2020 році 90 тисяч, вона у 21-му з пробігом там 50 тисяч кілометрів вже коштувала 110-120 тисяч доларів. Тобто такі накрутки робили божевільні. І ось я чую одну історію і вам показую. Так, на екрані ви побачите ціни, які зараз роблять тепер знижки дилери. Їх, вони настільки перетримали, я називаю це, знаєте, жадність фраєра згубила. Їх настільки перетримали ці машини, що їх дуже-дуже багато тепер на дилерських, на задніх площадках стоять. У мене є друг, який купив Ford F-150 2023 року, буквально місяць тому назад, у серпні 24 року, модель 23 року, зі знижкою 16 тисяч доларів. Ви це уявляєте? І от я вам показую, так от, у нас продають мінус 9, мінус 8, мінус 7 тисяч, в середньому десь 8,5-9 тисяч знижка на нові. І я хочу вас запевнити, це не 24 рік, а це ще 23-й. Тобто це ті машини, які повинні були продатися у 23-му році. Тому вони настільки їх перетримали, що тепер не знають, що з ними робити. І тепер можна взяти за нормальну ціну. Ну як за нормальну? Це та стара ціна, яка була у 20-му році, вірніше, у 19-му році на машини. Так, вони просто їх підняли плюс 15 тисяч. Тепер роблять знижки 15 тисяч і опа, там дешевше. Але ні. Що я можу вам сказати, дилерські? Не будемо у вас купувати ваші машини, дорогі. Брожу, чекаю приїзду комбайна Fendt Ideal 9. Мають його скоро привезти, на якому ми будемо працювати наступні два поля. З Нью-Холландом покінчено цього сезону. Наче, як сказали, вже все. Тому переходимо на щось більш таке дороге. Поки чекаю, дивлюсь на цей трейлер припаркований. У нас вже стоїть, мабуть, дня 3-4, дивлюсь QR-коди. Ну що, можу вам порекомендувати оцю штуку, National Meat Training Center. Там вас навчать, як різати правильно м'ясо, робити сосиски. Далі пивоварня, Old College Brewery, хто не знав, вас також там можуть навчити, як правильно варити пиво. Оці приколісти, Professional Continuing Educating. Тобто, виходить, я пишу курси, розробляю для них, а мене там немає на фотках, ну тоді я його не рекомендую. Поки я чекав біля офісу, вони привезли ці жатки і комбайн прямо на поле. Макдональдська жатка. Flex Draper FD245 та Gering Off TrueFlex Razor Air 40-40. Що саме за проєкт буде, побачимо вже дуже скоро. У нас сьогодні вночі приходять дощі, так. Скоріше всього, це переноситься на понеділок, на вівторок. Поле каноли сусідні, там 15-16. Сьогодні будуть дощі, плюс десь 8-7 градусів вночі. Ну, осінь, 19 вересня, а що ви хотіли? На самому комбайні висить жатка підбирач, пікап хедер макдонівська. Ще їх виробляють. Negotiations.
самих.